Із 12 лютого у майже трьох десятках пунктах пропуску з країнами Європейського Союзу та Молдовою запрацювала електронна система бронювання перетину кордону для автобусів «Є-черга». У чому перевага та недоліки цієї послуги, з'ясовувала Ольга Лучик. Пунктів пропуску з електронною чергою стало більше. З 12 лютого ще на чотирьох КПП в Чернівецькій області запрацювала є черга для перетину кордону. Це значно скоротить час на шлях у Європу. Достатньо лише внести в систему дані про водія та автобус. Автобус з сполученням Афіни-Київ саме прибуває до пункту пропуску на кордоні. Водій Едуард каже, подолав уже понад 2000 кілометрів і оцінив перевагу впровадження електронної черги. Ну, ми проходимо більш швидше, вже знаємо своє час. Простіше. Зоряна їде до батьків у Тернопіль і приємно здивована швидким перетином кордону. Дуже скоро оформили всі документи. Є велика дуже різниця. Раніше було набагато тяжче їхати, зараз набагато легше. І на кордонах, і по всьому. Є чергу на всіх пунктах пропуску запровадили, щоб верифікувати виконання автобусних маршрутів та проаналізувати навантаження на кордон. До того ж, це має допомогти уникнути скупчень в туристичний сезон. По всьому кордону з України, з Молдовою та Румунією, на всіх пунктах пропуску, які за своїми технічними характеристиками спроможні оформлювати великі пасажирські автобуси, від 12 лютого працює електронна черга для таких автобусів. Черга, вона ведеться на електронному порталі Міністерства інфраструктури, і це дає змогу не скупчуватися автобусом, наприклад, перед пунктами пропуску. Тобто кожен водій автобуса знає, який він в черзі і коли, приблизно в який час йому треба під'їхати до того чи іншого пункту пропуску, щоб поїхати на оформлення. Ось цей автобус готується до виїзду в Болгарію. Водій Олександр теж скористався електронною чергою. Каже, зробити це доволі просто. Ти реєструєш шофера, який буде за рулем, і автобус, ну, машину, яка в тебе номерні знаки і марка автобус. І коли ти на який пункт пропуску ти їдеш, і орієнтовно, який тобі час перетину. Нововведення шоферам подобається, та живої черги, кажуть, не уникнути. Все одно воно в тебе не застраховує того від живої черги на кордоні. Тому що якщо буває таке, що може, що кордон ваш працює, і вже можна сказати, як черга зміщається, чим далі, тим вроді би ти по часу в тому, як ти мав би приїхати, і взагалі не чекати. Але все одно воно діє жива черга. Якщо перед тобою два автобуси, які ще не встигли на свій час прийти, то все одно мусиш чекати, поки не прийдуть всі. Буває, що збій в системі може бути. Може, в одні приїхали чуть-чуть раніше. Електронна черга – це для, щоб заїхати. Тут може бути більше машин простояти, можемо більше часу простояти. Трошки покращилося, але поки не відчуваю. Мають водії і пропозиції для вдосконалення електронної черги. На одну машину, от як 55 людей, оформляють півгодини. Треба, щоб черга була електронна, але розраховували на кожну машину скільки. Ну, 45 хвилин оформляється машина, там, чи годину оформляється машина. То так було б краще. От на такий час приїхати, приїхав на такий час, приїжджають машини. Тоді ми всі перевізники собі зарані планували, на яку годину під'їхати до таможні. Якось так виходить, всі виїжджають, більшість такі маршрути, це Київ, Харків. І виходить, що більшість перевізників, більшість автобусів, вони всі на один час якось приїжджають. І вроді би ти зареєструвався, що ти будеш в такій годині, але то більшість автобусів так і приїжджає. Це все одно жива черга. Хто швидше їде, той і швидше буде проходити кордон. Впорядкувати міжнародні пасажирські перевезення та уникнути черг перед пунктами пропуску. Головна мета нововведення, пояснюють у Мінінфраструктури. Навантаження на всіх КПП вивчатимуть, після чого запропонують кожному автобусу відповідний часовий проміжок для перетину кордону. Таким чином планують позбутися черг та вдосконалити графік руху. З Чернівецької області Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці телеканал Інтер, марафон, єдині новини.